Російські пропагандисти заявляють, нібито на протестах у Франції використали зброю, яку раніше передавали Збройним силам України. Як доказ, демонструють скриншоти статті. Однак пропагандисти посилаються на неіснуючу статтю, фото якої поширювали саме російські ресурси. Зворотній пошук за фото у Google показав, що фото зброї вперше поширило російське видання ще у 2012 році. Зображення зробили під час змагання зі стрільби у Росії. Найімовірніше, пропагандисти використали це фото для чергової дискредитації ЗСУ. У французьких або інших іноземних медіа немає жодної згадки про начебто українську зброю на протестах. У мережі поширюють інформацію, нібито 1 липня у Києві родичі військових з бригади «Азов» провели акцію із вимогою збільшити кількість кладовищ в Україні. Однак родичі військових не вимагали збільшити кількість кладовищ. Вони просили створити національне військове кладовище у Києві, розбудову якого Верховна Рада ухвалила ще у 2022 році. Зокрема, голова громадської організації родин загиблих захисників України «Серце назовні» Віра Литвиненко наполягала на якнайшвидшій побудові національного військового кладовища, встановлення там камер відеоспостереження, розташування могил по підрозділах та включення відвідування кладовища до маршруту іноземних делегацій. Російські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито на заході України підвищена радіація. Як доказ, поширюють фото військових у захисних масках та білих костюмах і зазначають, нібито ці зображення були зроблені на кордоні з Польщею. Однак ці фото зробили ще під час пандемії COVID-19 у 2020 році на прикордонному переході між Польщею та Німеччиною. В управлінні комунікації Збройних сил України пояснили, що військові на кордоні не здійснюють перевірку у білих костюмах. Прес-секретарка польської прикордонної служби Анна Михальська також підтвердила, що на кордоні немає військових у захисних масках і костюмах. Російські медіа поширюють тези Олега Соскіна, колишнього радника екс-президента України Леоніда Кучми. Нібито Зеленський узурпує владу, оскільки продовжує воєнний стан та не хоче проводити вибори. Однак, згідно з українським законодавством, вибори на території України під час воєнного стану заборонені. Відповідно до статті 83 Конституції України, якщо строк повноважень Верховної Ради України закінчується під час воєнного чи надзвичайного стану, то вона продовжує діяти, допоки не почне функціонувати новообрана Верховна Рада після закінчення воєнного чи надзвичайного стану. Рішення про вибори до Верховної Ради приймаються у 90-денний строк з дня закінчення воєнного стану, а після цього Рада призначає президентські вибори. Згідно із статтею 19 Закону про правовий режим воєнного стану, вибори президента України, органів місцевого самоврядування та зміна Конституції України під час воєнного стану теж заборонені.